Сьогодні було підписано відповідний меморандум між головою Держрегіонадр та першим віце-президентом Європейського банку реконструкції і розвитку. Це меморандум вже про конкретні речі. Це про фінансування оцифровки геологічної інформації, це про створення фактично мапи інвестиційних кейсів. На сьогоднішній день, просто уявіть, геологічна інформація – це просто тонни паперів в старезних бібліотеках, і для того, щоб її отримати і кристалізувати те, що потрібно інвестору, для цього треба витрачати багато-багато часу і роботи з паперами. Завдячуючи тому меморандуму, який сьогодні є, Європейський банк реконструкції та розвитку готовий профінансувати цифровізацію цієї інформації для того, щоб вона була доступна в онлайн-режимі. На сьогоднішній день готується для подання вже на друге читання в Верховній Раді зміни до кодексу про надра. Готуються зміни до відповідних постанов Кабінету міністрів для того, щоб процедура доступу до надр була спрощена. Проте найголовніше, що на сьогоднішній день наше Міністерство захисту довкілля працює над тим, щоб будь-яка технологія, будь-який видобуток, будь-яка технологія переробки, вона в першу чергу ґрунтувалася на принципах екологічно дружніх технологій, щоб ми говорили більше не про добичу корисних копалин, а ми говорили про залучення технології переробки вже використаних ресурсів і повторного його використання. Я щойно повернувся з КОП-27, там, де ми багато обговорювали питання і викопного палива, і питання подальшому розвитку взагалі галузі використання корисних копалин. Багато сьогодні уваги світу прикуто до видобутку літію, але ми реально розуміємо, що сьогодні весь світ працює все-таки над тими технологіями, які дозволять ті самі літієві акумулятори відпрацьовані повторно використовувати, збагатити і вже використати повторно, а не виснажливо використовувати природні ресурси України і світу. Сьогоднішній меморандум – це фактично продовження послідовної процедури взаємодії з Єврокомісією, до якої ще й долучається Європейський банк реконструкції та розвитку. Дійсно, війна дуже сповільнила процес залучення інвесторів, але з іншого боку ми сьогодні маємо більше часу для того, щоб саме оцінювати екологічні наслідки і забезпечувати екологічні стандарти. На сьогоднішній день ви бачите, майже на кожному пленарному тижні Верховної Ради України приймається хоча б один, але закон у галузі екологічної політики. Це дуже серйозний сигнал, тому що наші парламентарі розуміють важливість сьогодні екологічної складової, навіть під час війни. Ми сьогодні, завдячуючи проектам Європейської комісії, розробляємо нові закони, адаптуємо старе законодавство до відповідних європейських директив, інтегруємо це в наше законодавство. І це теж, ми бачимо підтримку сьогодні Єврокомісії. На сьогоднішній день Європейською комісією в Європі готується відповідний акт. Акт про, фактично, це стратегія до 2030 року. Ми розуміємо, що Україна повинна стати частиною цієї стратегії. Ми розуміємо, що ця стратегія про сталий розвиток, про сталий видобуток, про екологічні дружні технології. І я впевнений, що після завершення певних консультацій ми знайдемо там своє достойне місце і будемо вже рухатися за європейськими невиснажливими стандартами для того, щоб забезпечувати розвиток нашої держави та післявоєнну її відбудову. Трошки по Укрінформ. Контакти на рівні Єврокомісії – це все ж таки переважно політичні контакти, правда? А контакти між промисловими підприємствами, чи вже вдалося якісь досягти? Міністерство – це теж політика, міністр – це теж політична посада. Наша задача – формування політики. Ми сьогодні формуємо політику системно, на рівні системних стратегічних документів, вже відповідно до яких відповідні агентства, відповідні служби працюють і напрацьовують свою роботу. Стосовно бізнесу, я можу вас запевнити, бізнес-активність або під час війни, або після війни, вона залежить від того, наскільки зручні і прозорі правила. Тому що кожен інвестор, з яким ми спілкуємося по тому чи іншому напрямку, вони в першу чергу кажуть про те, що раніше була серйозна проблема з корупцією, незрозумілості правил, зарегульованістю процедур. Ми сьогодні не тільки в сфері
геології та надр, ми сьогодні у всіх сферах робимо максимум для того, щоб ці процедури стали простими. Ми спрощуємо ті документи, які є фактично рудиментами 90-х років. Ми сьогодні спрощуємо процедури, але при цьому ми в жодному випадку не втрачаємо інформацію, яку повинен бізнес надавати державі у вигляді відповідних звітів. Тому що нам треба приймати відповідні рішення, вже політичні або технічні, вони повинні бути ґрунтовані на об'єктивній достовірній інформації. Реформа цифровізації, яка сьогодні йде в нашій державі, і як сказав пан віце-президент Європейської комісії, що Україна одна з найцифровіших держав сьогодні у світі, і це дійсно важливо. Міністерство захисту довкілля не стоїть осторонь. Ми теж маємо власні продукти, ми перевели багато послуг вже в електронний вигляд. У нас є екосистема, наша система видачі дозвільних документів, вона щодня розвивається, до неї додаються нові послуги. У нас є застосунок екозагрози, завдяки якому ми сьогодні фіксуємо екологічні злочини. Але рамки, які ми будемо встановлювати, в тому числі в екологічних стандартах, вони повинні бути чітко встановлені, їх неможливо буде змінити. А які вже рамки будуть? Для цього є європейські директиви, які нам дуже сильно допомагають визначити межі цих рамок, тому ми рухаємося в такому напрямку. Наскільки високою є конкуренція в світі за сировинні матеріали, і яке місце, власне кажучи, у цій конкуренції може посісти Україна? Можу сказати, що на сьогоднішній день Україна має значну кількість родовищ стратегічних корисних копалин. Це дуже важливо, що вони в нас є розуміння, де вони знаходяться, в якому обсязі і що з ними робити. І ще раз підкреслю, що ті документи, які навіть підписані сьогодні, вони дозволять нам сьогодні отримати більш достовірну інформацію і вже на конкурентних засадах залучати інвесторів. Що стосується конкуренції, я впевнений в тому, що у нас дуже великий потенціал. Він стосується, ми майже можемо забезпечити повністю всі свої потреби, ще й потреби багатьох наших країн-партнерів, але це треба зробити виключно на тих умовах, які будуть найкращими для нашої країни, для економіки, для післявоєнної відбудови нашої країни і так далі. Тому впевнений, що наша позиція з точки зору конкурентної спроможності, вона на найвищому рівні. Не знайдеться якийсь агресивний сусід, який захоче захопити наше родовище літію? Такі результати, які сьогодні показують наші збройні сили, і така шалена підтримка всього світу, вона свідчить про те, що українська нація найсильніша. І ми нікому не віддамо нашу землю, тому що це наша земля. І жоден не має права на те, щоб не те, що використовувати корисні права. Ніхто не має права взагалі посягати на цілісність і наші конституційні права.